you <smart noise> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки простим українцям заборонено покидати межі держави, народний депутат Сергій Льовочкин обраний від вже забороненої на території України ОПЗЖ до Верховної Ради, у липні відвідав Україну перше від початку повномасштабного вторгнення російських військ, але знову залишив країну. Правила існують же лише для простих людей, а не для еліти. Тим паче, не для представників партії, один із очільників якої підозрюваний у Держзраді, а сама поліціла не раз публічно називала війну на Донбасі громадянською і закликала владу до прямих переговорів з Путіним та поступок йому. Так, народний депутат Льовочки Досі публічно на виступив із засудженням агресії РФ залишив країну ще 10 лютого і ймовірно проживає на родинній вілі на півдні Франції. Разом із сестрою, народною депутаткою Юлією Льовочкиною обоє декілька місяців не відвідували засідання парламенту. Як повідомляють журналісти програми Схема Радіо Свобода з посиланням на кількох незалежних одне від одного джерел з доступом до бази перетину кордону. В Україні Льовочкін провів тиждень у липні і знову виїхав за кордон разом з депутатами Григорієм Суркісом та Олександром Пузановим. Також обраними від ОПСЖ до парламенту. У їхній компанії, 20 липня, Львова був помі. Чиний у польському місті Лодзь на футбольному матчі за участю Динамо за даними Джерел Схем, Сергій Льовочкін заїхав в Україну в день 6 липня. Це сталося перше після 24 лютого. Народний депутат перетнув кордону пункті пропуску Краковець на автомобілі Лендровер. Разом з ним в Україну прибули депутати Григорій Суркіс та Олександр Пузанов. Також обрані до доверві до ПЗЖ. Офіційно державна прикордонна служба не коментує такої інформації. Згідно з даними електронної системи поіменного голосування Верховної Ради, депутати Льовочкін Суркіс та Пузанов відвідали у Києві пленарні засідання парламенту 8 та 9 Ого липня та брали участь у голосуваннях уже 13 липня. Знімальна група схем зафіксувала як кортеж депутата Григорія Суркіса, залишив територію столичного навчально-тренувального комплексу Динамо. Після цього броньований майбах у супроводі ще двох авто виїхав з Києва на трасу у напрямку заходу України. Як повідомили схемам джерела, які мають доступ до бази перетину кордону, у цей день Сергій Льовочкін разом із Григорієм Суркісом та Олександром Пузановим виїхали за межі України, перетнувши державний кордон з республікою Польща. Таким чином, за час повномасштабної війни Росії проти України, депутат Льовочкін пробув Україні неповних вісім днів. Дійсно, що робити народному депутату в Україні, замість того, аби відбілювати свою репутацію, допомагати армії та врешті-решт робити все для захисту країни, набагато простіше бути стороннім спостерігачем за ситуацію і переховуватись в Європі. До слова, Сергій Льовочкін, один із найбагатших українських політиків, які зберігали суттєвий вплив на державне управління за різної влади. З них з інформаційного простору тривалий час на відвіде засідання ради і досі не виступив з публічними заявами щодо засудження російської агресії, зазначають журналісти схем. Зважаючи на воєнний стан в Україні та оголошену мобілізацію, вірогідно виїхати за межі країни на той момент 49-річному Льовочкину допоміг статус народного депутата. Журналісти схем також звернули увагу на фоторепортаж з матчу Динамо Фенербахче в межах кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів з футболу, який відбувся в польському місті Лодзь 20 липня. На трибунах були присутні відразу кілька народних депутатів України. Матч відвідали народні депутати Григорій Суркіс, Сергій Льовочкін, Олександр Пузанов, Олександр Герега. Разом з ними також був президент Київського Динамо Ігор Суркіс. Звісно ж, війна почекає, поки у Польщі грають у футбол. Путін на той час, напевно, наказав військам не наступати, аби лише не Возити так званих нардепів новинами з України у Державній прикордонній службі України схемам підтвердило, що відповідно до законодавства до народних депутатів застосовуються винятки щодо виїзду. Зокрема, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23 частина, 1 пункт 13 Звільняє народних депутатів від мобілізації а постанова Кабінету міністрів України номер 57, пункт 2.6 містить правила перетину державного кордону громадянами України. Депутати підпадають під винятки згідно з цією постановою, адже під час ведення в Україні надзвичайного або воєнного стану право на перетини державного Кордону, зокрема, мають військово зобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Вони підпадають під винятки. Хто може перетнути кордон на виїзд, пояснив журналістам речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Водночас, опитані схемами юристи стверджують, що питання виїзду народних депутатів за кордон в українському законодавстві остаточно не врегульоване. Нагадаємо, у травні стало відомо, що депутати мільйонери Юлія та Сергій Льовочкін вилетіли з України до початку повномасштабного вторгнення Росії. Сергій Льовочкін вилетів 10 лютого 2022 року до Венеції і Італія. Його депутатка Юлія Льовачкина 26 січня 2022 року вилетіла в Ніцу Франція разом із чоловіком, керівником Київгазу Андрієм Вінграновським. Здається, правоохоронним органам саме час оцінити діяльність цих персонажів, а Верховній Раді нарешті прийняти рішення про позбавлення цих так званих нардепів привілейованого статусу. Рада і депутати мають працювати в інтересах держави і задля нашої перемоги, а не прогулювати засідання, і відпочивати за кордоном, використовуючи свій статус. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського, Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові здорові та бережіть себе будьте з